Усе вище керівництво ісламського джихаду ліквідоване. Такі заголовки з'явилися на сторінках ізраїльських ЗМІ напередодні ввечері. Ескалація ізраїльсько-палестинського конфлікту сталася 1 серпня, після того, як військові Ізраїлю на західному березі річки Йордан затримали лідера ісламського джихаду Басема Сааді. Згодом ізраїльтяни оголосили про операцію «Світанок» і завдали повітряних ударів по сектору Гази. Тоді ліквідували ще кількох командирів. В ізраїльському уряді заявили, удари Цахалу зірвали атаку на Ізраїль, яку підтримуване Іраном угруповання «Ісламський джихад» планувало провести у відповідь на арешт ватажка. Водночас ракетний обстріл міст Ізраїлю таки відбувся. За різними даними, з сектору Гази було випущено щонайменше 500 ракет. Щоправда, більшість із них залізний купол знешкодив. Хоча за всі роки по нам випускали чимало ракет, ця ситуація сприйнялася трохи неочікувано, бо ми не переживали це вже досить довго. Після останнього загострення минув рік. Це був по-справжньому приємний і спокійний час. Водночас ми були впевнені, що рано чи пізно це станеться. І в той час, як в Ізраїлі про жертв серед мирного населення не повідомляють, у секторі Гази відомо щонайменше про кількадесят загиблих, серед яких і діти. Примітно, що загинути в секторі Гази могли не лише від ракет, випущених із боку Ізраїлю. Річ у тім, що понад сотня снарядів, які запустив ісламський джихад, не долетіли та впали ще в секторі Гази. Хіба це справедливо? Вини шукати можна не лише в Ізраїлі, а й у тих арабських країнах, які про нас забули, яким на нас наплювати. Аби врегулювати ситуацію, своє посередництво запропонував Єгипет. І хоча спершу сторони від перемов категорично відмовлялися, згодом тимчасового перемир'я таки домоглися. За інформацією Reuters із посиланням на уряд у Каїрі, режим тиші має запрацювати. Однак скільки він триватиме, наразі невідомо. До слова, кілька ізраїльських ЗМІ повідомили, що на перемир'я в Ізраїлі пішли, зокрема, через побоювання, що в конфлікт можуть вступити сили Хамасу, який поки що залишився осторонь бойових дій. Водночас, чи призведе режим тиші до врегулювання ситуації, незрозуміло. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».